Закрити кордон з Україною повністю. Таку можливість розглядає нині прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції. Відзначив, що готовий ухвалювати важкі рішення. При цьому відзначає, що польська сторона консультується з Києвом, аби уникнути непотрібної напруги. Туск підкреслив, що для обох країн важливо знайти довгострокове рішення. Додав, що закриття кордону між Україною та Польщею буде розглядатися на зустрічі із протестувальниками 29 лютого, зокрема. Я нагадаю, що напередодні про обмеження на імпорт української продукції заговорив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Про це пише видання Bloomberg. Посадовець відзначив, що нині важливо повернутися до тих правил торгівлі, котрі були до повномасштабного вторгнення. І лише після цього можна починати переговори про вступ України до ЄС. Тож теперішні пропозиції Сікорського означають, що Євросоюз має відновити всі імпортні обмеження, котрі були скасовані на початку повномасштабного вторгнення. Сікорський також додав, що сьогодні нібито ситуація змінилася і Україна має відправляти своє зерно через Чорне море. При цьому польські фермери не повинні нести тягар цієї солідарності з Україною. На цьому наголосив польський чиновник. Ну, а міністр внутрішніх справ Польщі Мартін Кервінський відзначив, що ті, хто висипав українське зерно, вони мають бути покарані. Польська влада нині вже розслідує відповідний інцидент. Якщо протести мирні, вони можуть відбуватися. Неприпустимо висипати зерно із транспорту. У кожному подібному випадку поліція реагує і зловмисників буде спіймано. Це злочин, і таку анархізацію суспільного життя польська поліція та уряд Дональда Туска не допустять. От про ситуацію, зокрема, і на польському кордоні, пропоную просто зараз поговорити з Андрієм Вігірінським, політологом. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора. Закриття польського кордону, хоча і тимчасове, на вашу думку, чому польська влада зараз іде на такі радикальні кроки? Ви знаєте, питання цікаве, чому вони йдуть на ці кроки. Тому що, судячи з усього, не можуть впоратися з внутрішньою ситуацією в себе в країні. І готові ризикнути дотриманням законодавства Європейського Союзу, готові ризикнути відносинами з Україною, готові ризикнути своєю репутацією, готові ризикнути ціннісною складовою ліберально-демократичної країни. Тобто всього того, що стосується підтримки жертви агресії, заради внутрішнього меркантильного інтересу. І, власне кажучи, от і все. А чому вони не здатні впоратися своєю внутрішньою ситуацією? Тому що суспільство багатоманітне і, власне кажучи, вони не готові застосовувати засоби примусу. Ті, власне кажучи, які має можливість і має право застосовувати країна, якщо хтось всередині країни вирішив, що має право підривати її внутрішні устої. Але такий вибір уряду Польщі, такий вибір, власне кажучи, коаліції, яка сформована в Сеймі, і такий вибір багато в чому ще мотивований тим, що їм попереду очікує президентська виборча кампанія і виборча гонка, де вони все-таки хочуть, я так розумію, протиставити свого кандидата діючому президенту. Тому вони не загострюють питання відносин з мітингувальниками, протестувальниками і так далі. І йдуть у них на поводу. Власне кажучи, така мотивація, скоріше, яка обумовлена поняттям політичним всередині країни, ніж питанням ціннісним з точки зору міжнародної політики.